початок нового року. Свято відзначили і курди на Прикарпатті. Нині в Івано-Франківську навчаються 60 студентів курдів. Уже більше ніж рік 22-річна Наталія з прикарпатського села Болехова пізнає традиції та звичаї курдів. Дівчина заручилася із жваном, який родом із Курдистану. Познайомилася із хлопцем в університеті і вже за місяць зрозуміла – кращого чоловіка годі й шукати. Курди, вони дуже добрі, дуже хороші, доброзичливі, вірні. Можу сказати, як друзі, як чоловік, я зрозуміла. І кращого чоловіка я собі не можу побажати. Розпочали свято з національних гімнів України та Курдистану, а потім до танцю. Утім, найбільшого запалу прикарпатським курдам додали вірші поета-початківця. Навроз – це праздник радості і щастя, доброти і щедрості. Навроз – це праздник, який показує, що навіть в самих складних ситуаціях добре начало має побіждати злое начало. І не зря Навроз – це праздник нового року, нових людських відносин між людьми і праздник взаємопонімання. Загалом у світі понад 50 мільйонів курдів. Більшість з них нині живуть на території Туреччини, Ірану, Іраку та Сирії. І мріють про створення власної держави. Василь Симоненко свій час писав вірш до курдів, де порівнював курдів також із українським народом, адже на той час було добре відомо, що ми перебували в Радянському Союзі, тобто Україна теж свій час не мала незалежності. Я бачив, що комусь погано, ми теж, звичайно, приходимо на допомогу, але вони гуртуються навколо себе і разом долають всі перешкоди. Навруз – це перший день іранського календаря. В Ірані святкування тривають 13 днів. У перші 5 з них курди зазвичай відвідують рідних та друзів. Оксана Дудій, Андрій Гаргара, Прикарпаття, 5 канал. Битва роботів у передмісті Токіо. В японській столиці розпочався робован – змагання машин за звання найсильніших і найспритніших. Конкурс проводять щодва роки у різних варіаціях. Цього разу змагаються людина.